назвали мене Віспер, віспер. На поміч летить. Разом ми все здолаємо мить. Вір, дива. Віспер знає чарівні слова. Віспер, віспер. Шепочи. Віспер, віспер. Віспер – свято для пінгвінятка. Віспер, гарна листівка. Для мами. Сьогодні її свято. А, так. А вже ж День матері. Може, цього замало? Спитаю Пегі, як вона вважає. Вір в дива. Віспер знає чарівні слова. Всі мої друзі уже відсвяткували День вилуплювання. День вилуплювання? А ти ні? Коли має бути моє свято? Спитай у мами. Вона каже, треба чекати. Та я вже так довго чекаю. Ми повернемо тобі усмішку. Але як? Зіграємо в гру? Вгадай друга. Я люблю загадки. Двоє друзів. Перший довгу шию має, вище в світі не буває. Другий має крила, гарні, як вітрила. Герді і Отіс. Так. Хто в пісках пустель пруткіший за газель? Купу родичів він має. Деревені полюбляє. Завжди поспішає. Я знаю, це Монті. Правильно. Герті, Отіс і Монті, ви чуєте мене? Допоможіть мені! Герті, Отіс і Монті, ви мене чуєте? Це Віспер! Хрумкі таргани! Віспер, ми тебе чуємо! Чим допомогти? Розвеселіть Пегі! Без проблем! Можна для неї станцювати! Повторюйте! Отак! І ще! Я знаю, що робити! Мої акробатичні трюки всім подобаються! Герті, допомагай! Опусти голову! Ще трохи. Ще. Ідеально. Герті, як ти? Він робить мені чудовий масаж своїми маленькими вправними лапками. Весело. Хочу ще загадку. Живе у воді? Він зелений і зубатий. Таких у світі небагато. Суперсерфер! Крокодил Кев! Кеве, ти мене чуєш? Допоможи мені! Віспер, я тебе чую! Супер! У вас свято! Ми розважаємо Пегі! Мені весело підкорювати хвилі! Тут немає хвиль, є лише сніг! О, очманіти! Жах! Пегі, застрибуй! Пегі, ти усміхайся! Я люблю загадки! Хочу ще! Хто ці лісові друзі? Одна має смужки і гострі вушка, а інший друг жує бамбук. Один бамбук, два бамбук. Це панда Ден і смугатка. Так! Так! Ден і смугатко, ви мене чуєте? Допоможіть мені!
спер, ми тебе чуємо. О, усі зібралися? З якої нагоди? Ми розважаємо Пеггі. Можеш мене погладити? Що вона робить? Моркоче. Це приємно. Когось бракує. Болем гасає, хвіст і гриву має. Як попросиш, покатає. Герберт! Герберте, ти мене чуєш? Віспер, я тебе чую. У мене чудовий день вилуплювання. Всі друзі разом! Всі друзі разом! Хіба буває щось краще? І в мами особливий день! Тепер я знаю, який подарунок її потішить. Дякую вам усім! Вір в диво, віспер, друзі, знаю чарівні слова. Я вдома. З Днем матері. Дякую, хлопці. Мамо, я зробила тобі листівку. О, віспер, яка гарна. Відкрий. Найкращий у світі подарунок – це усмішка.